Ну, а що із самою проституцією? Тисячі українських жінок і чоловіків насправді пропонують такі послуги, і говорити про це теж потрібно. Що з цим робити? Олена Зоріна продовжить тему. Це паралельне життя. Офіційно його наче й немає. Та щойно сутеніє, вони виходять на роботу. Разный возраст, но есть уже девочки, которых 2000-х годов рождения. Есть девочки, у которых есть сутенеры, есть девочки, которые работают на себя. Маша так просит называть себя ця дівчина. Обличчя не показує. Вже 4 роки вона чатує вздовж однієї зі столичних трас у пошуках заробітку. Я сама приезжая, могу сразу сказать, с Донбасса. Вот, там, где война сейчас. Работаю здесь, потому что съемное жилье. У меня маленький ребеночек уже появился. За час работы вона пережила чимало. На підтвердження показує руку у шрамах. Вот. И вот. Ну, это я вот так вот за нож взялась, поэтому шрамы вот так остались с этой стороны, где лезвие. Погрози і напади трапляються часто з боку сутенерів, клієнтів, а іноді й правоохоронців або тих, хто так себе називає. Та бізнес процвітає, і не лише вздовж доріг, а й в інтернеті. Замовити дівчину на будь-який смак і гаманець – жодних проблем. Зараз є різноманітні масажні салони, чоловічі клуби і так далі, де нібито під таким покровом танців або розваг реально функціонують борделі. Є просто безліч агентств, які пропонують організовані секстури. Мінімальна вартість години – 300 гривень, максимальна – кілька тисяч. Елітна версія, ескорт-послуги та спеціальні чоловічі клуби, які спокійно працюють навіть у середмісті столиці. Центр світового секс-туризму – саме так дедалі частіше називають Україну. За приблизними підрахунками, проституцією у нас займаються до 80 тисяч осіб. За утіхами сюди їдуть звідусіль, та й українці часто замовляють послуги інтимного характеру. Це відносно дешево, доступно і покарання символічне, та й не для всіх. Під кримінал підпадають лише сутенери і утримувачі борделів. Покарання – кілька років тюрми. Для секс-працівниць – тільки штраф. Максимально до 255 гривен для самой проститутки. Для того, кто ее услугами пользуется или его, допустим, вообще никакой ответственности нету. У Швеції, як і у Франції, Норвегії, Канаді та Ізраїлі, навпаки, передбачене покарання якраз для клієнтів. І завдяки цьому кількість тих, хто задіяний у секс-індустрії, вдалося значно скоротити. Якщо ви хочете замовити проститутку, це штраф або навіть рік тюрми. В нашій країні в середньому від 1000 до 2000 осіб залучені до проституції. З ухваленням закону про заборону купівлі секс-послуг не було зафіксовано жодного випадку насильства стосовно жінок, які працюють у цій сфері. Жодного вбивства жінки. Аліна вже не приховує ні обличчя, ні біографії. Вона колишня секс-працівниця. 8 років дівчина продавала своє тіло. Я жила абсолютно какой-то отдельной жизнью. Я жила по ночам, немного с кем общалась, потому что люди не общались со мной. Сейчас я профессиональный психолог, я занимаюсь исследованиями. Нині Аліна допомагає таким, як сама. Я сталкивалась с большим количеством насилия, сталкивалась с сутенерами, которые никого не защищают и берут деньги. Мне было страшно очень часто там находиться в помещении с другими людьми. У меня были последствия именно из-за этих нападений. Дівчина переконує, шведська модель із покаранням клієнтів тільки загострить ці проблеми. Поліцейським придется ловить клієнтів. Для этого они поедут к секс-работнице, будут давить на нее, чтобы она клиента этого им сдала. Она будет сопротивляться, поэтому, скорее всего, ее будут бить. После того, как они поймают клиента, клиент вернется к секс-работнице, потому что это административная ответственность, и, скорее всего, будет мстить. Алина, как и Маша, пропонуют піти іншим шляхом. Я за то, щоб легалізували цю роботу. Легалайз існує в Нідерландах. Вулиця Червоних ліхтарів в Амстердамі доволі популярна серед туристів. І не тільки. Секс-індустрія не підпадає під заборону також у Греції, Австрії, Швейцарії і Німеччині. Але у противників узаконення чимало аргументів.
не відбулось покращення в плані збільшення оплати податків. І от теза про те, що всі жінки чи чоловіки в проституції підуть і завтра стануть ФОПами, це неправда. Люди не готові піти і публічно заявити про те, що я займаюсь такою роботою. В Україні кілька разів намагалися легалізувати проституцію, та законопроекти один за одним із тріском провалювалися. Україна взяла на себе низку зобов'язань, в тому числі ратифікувавши конвенцію по протидії торгівлі людьми. Ці зобов'язання, вони абсолютно ніяким чином не корелюються з легалізацією проституції. Суспільство має визнати, що люди, які сьогодні є в проституції, це особи, які є фактично у 80% випадків жертвами торгівлі людьми. Легалізувати чи ввести покарання для клієнтів – що краще? Питання, на яке навіть юристи не мають відповіді. В проєктах говорять про те, що створення певних місць, де буде перевірятися там здоров'я тих жриць, які будуть там знаходитися. Але як це все буде відбуватися? Не будуть ли ці норми мертвими? Уголовне наказання для клієнта, який використовується услугою проституток, воно може бути ефективним. Но тоже только лишь тогда, когда клиент, так называемый, будет знать, что наказание неизбежно. Альтернативным шляхом пішли в Америці. Єдина територія тут, де робота нічних метеликів легальна, це срібний штат Невада, до якого належить і знаменитий Лас-Вегас. Але в місті гріха борделів немає. Закон дозволяє відкривати їх лише в маленьких містечках, таких як цей Крістал, звідки до Вегаса 80 миль. Це справжнісінька провінція, і дім розпусти тут чи не єдина цікавинка. Так, Невада – єдине місце в Америці, де моя робота легальна. Добрий старий захід, знаєте. Лідія своєї професії не приховує, навпаки, вказує на візитівках і є членом профспілки. Каже, вулична проституція тут поза законом, а от її бордель навіть ліцензію має. Їдуть до неї з сусідніх штатів. Там, де проституція заборонена, карають не дівчат, а тих, хто до них звернувся. Приміром, примусово відправляють до психолога. Утім, все це тільки в теорії. В будь-якому стрибарі Америки красуні запропонують не тільки танець, а й інтим. Оплата цілком легальна через касу. Ось тільки це гроші за ескорт. Яким шляхом піде Україна? Поки питання. Тим часом Маша і не чекає на відповідь. Вона вже зробила свій вибір. І поки це траса. Я хочу, щоб дитина потім училась. Може, їй повезе більше, ніж мені. Олена Зоріна, Дмитро Анопченко, Оксана Сергієнко, Сергій Килимник та Володимир Дєдов. Подробиці тижня – телеканал «Інтер».